7 липня в селищі Солотвино Тячівського району на базі відпочинку сталася масштабна пожежа. Тут вогонь наробив чимало біди. Адміністрація цю ситуацію коментувати відмовляється. Селище відоме передусім як місце лікування хворих з використанням унікального природного методу спелеотерапії. Аналогів такого лікування в Європі немає, тож сюди приїжджає чимало туристів. Однак цього року відпочинок виявився приємним не для всіх. О 6:44 7 липня в оперативну рятувальну службу надійшло повідомлення про пожежу в 3 дерев'яних будівлях баз відпочинку. На той час на території комплексу знаходилося близько 70 людей, які покинули її самостійно. Загасити пожежу виявилося завданням нелегким. Локалізували полум'я о 8:44, а повністю ліквідували о 12:10. Жінка, яка була очевидцем події, показує світлини і не на камеру розповідає, що через сильний вітер вогонь поширювався дуже швидко і ліквідувати пожежу було складно. Завдані збитки наразі підраховують. Також повідомляють і про постраждалих. На пожежі отримав травми громадянин 1971 року народження. Фактично з його слів стало відомо, що чоловік травмувався в момент евакуації з приміщення. У нього діагностовано закритий перелом стегнової кістки та перелом кістки лівого передпліччя. В управлінні ДСНС додають, причину загорання поки не знають. Над цим працює спеціально створена комісія. В результаті пожежі було знищено будівлю ресторанно-готельного комплексу, будівлю житлового комплексу та адмінбудівлю однієї з баз відпочинку. Також пошкоджено покрівлі 2 суміжних будівель. На час нашої зйомки 10 липня на території, де горіли будівлі, вже тривають ремонтні роботи з відновлення бази. У Солотвинській селищній раді з приводу того, що сталося, небагатослівні. Кажуть, про пожежу знають мало. Я думаю, що на тих віддихаючих, які тоді були на місці, звісно, це впечатлення не із позитивних. Зараз піде процес відновлення, ну а відповідні служби там ведуть розслідування і уточнять точно, від чого це могло случитися. Так що думаю, що це, я знаю, не сильно відразиться на імідж відпочинку в цьому році. Очільник селища впевнений, що на туристичну привабливість Солотвина, про яке знає ледь не вся Україна, ця ситуація істотно не вплине. В той самий час власників подібних закладів закликають дбати про належний стан пожежної безпеки, адже наслідки можуть бути трагічними.